Дуже швидко, просто з простих інгредієнтів, багато начинки. Як це смачно. Це один з улюблених рецептів моєї сім'ї. Один раз приготував, на декілька днів на всю родину вистачає. Такий собі чизкейк по-українськи. Хоч у вас ще в такі новорічні свята, новорічні будні, порадувати класними рецептами. Відправляємо в мисочку 140 грам вершкового масла. Бажано одразу взяти м'яке, дрібку солі та 140 грам цукрової пудри. В цьому рецепті краще обрати саме цукрову пудру. Тісто виходить дуже ніжне, однорідне. І розминаємо вилкою. Додаємо 2 яйця. Також добре розтираємо. 2 чайні ложки розпушувача. Це приблизно 7 грам. Розмішаємо. Тут в мене загальний об'єм борошна 280-300 грамів. Я додаю поки що половину. Замішаю у мисочці. Прикладаємо тісто на поверхню та вже вимішуємо ручну. Все, ось такий чудовий клубочок в нас вийшов, дуже м'який, довго вимішувати не треба. У мене пішло 300 грам борошна. Загортаємо в пакетик, в плівочку. Поки будемо займатися начинкою, відправляємо в холодильник. Робимо сирну начинку. Інгредієнти, як завжди, я купую у Сільпо і вам раджу, бо там дуже великий асортимент та хороші ціни. А рекомендую вам тільки те, чому я довіряю. Отже, я роблю на кілограм сиру кисломолочного. Ви ж можете робити на половину порції. Я додаю таку горкою чайну ложку ванільного цукру. 3 яйця. Якщо робите половини порції, додавайте 2 яйця, але трішечки менші за розмірами. 240 грам цукрової пудри. Тож бажано обрати цукрову пудру, але можете заміняти цукром. Так, і загальний об'єм молока 750 мл. Я додаю поки що зовсім трішечки, щоб блендеру було простіше все це перебивати. Обов'язково не забуваємо про дрібку солі. Ось так поступово взбиваю, додаю молоко. Зараз додаю ще 60 грам кукурудзяного крохмалю. Ось така маса по текстурі, по консистенції повинна вийти гладка, однорідна, це обов'язково. Я підготувала деко, в мене розмір 35 на 30 см приблизно, застелила 2 отаких пергаментних папера. І викладаємо тісто в форму, розрівнюємо. Якщо буде тісто прилипати до рук, трішечки присипте борошном. І тепер всю цю масу для чизкейку, таку сирну, виливаємо сюди. Зручніше це зробити таким половником. Духовка вже розігріта приблизно 170-180 градусів. Випікається така запіканка 50-60 хвилин.